Поповнення є. Ну, словом, все це ви сьогодні почуєте із перших вуст. Отже, сьогодні у нас будуть відбиватися від ваших футбольних атак почесний президент Віталій Михайлішин і секретар Чернівецької міської ради, генеральний директор Віктор Борисович Олійник і наш головний тренер Вадим Григорович Зайць. Отже, будь ласка, я думаю, почнемо що? Я думаю, що Вадим Григорович, напевно, розкаже про підготовку, приготувалась команда. Mm-hmm. От. А потім вже питання відповіді в такому плані. Так? Так. Будь ласка. Так, всім здрасте, всіх поздравляю з початком футбольного сезону, хоча нам почнеться 24 числа. І одразу, якщо просто по підготовці, об'єм роботи, який був заплановано, був виконаний повністю. Команда провела 4 учебних збора. Перший збор був у Чернівцях, другий був у нас в предмісті, так називаємо, це на Ап'ємі, тренувалися. І два збори ми провели в Криму на лучшій базі Кримського побережжя, благодаря нашим учредителям, нашому почетному президенту, створені були всі умови. Поэтому мы имеем право смело смотреть в будущее и рассчитывать на тот результат, на который нас нацеливает наши руководители. Пока все. Дуже лаконично, дуже коротко, тому що дає привід для питань. Ну, я думаю, вони будуть. Так, будь ласка. Не, ну я думаю, так, можна. Я хочу сказати ще. Такий вступ невеличкий. Хочу в першу чергу подякувати футболістам за минулий сезон, який був у 2012 році, всьому тренерському складу, всій команді, тому що радували нас грою, радувала наша любима команда Буковина, всіх вболівальників футболу. Хочу сказати, що у нас є деякі зміни в составі команди, я думаю, про це вже розкаже нам і генеральний директор. Но хочу сказати всім вболівальникам, всім чернівчанам, що мета наша – бути в п'ятірці залишається в планах на 2013 рік. У 2012 році ми закінчили на 7-му місці, у 2011-му – на 6-му місці. Ну, тут нам потрібно як мінімум, це програма мінімум в п'ятірці, і я впевнений, що все ж таки завдяки грі нашій команді, нашим футболістам, завдяки підтримки всіх чернівчан, все ж таки наш футбольний клуб «Буковина» в 2013 рік закінчить в п'ятірці команд першого, як кажете, регіону. Так? Так що я тільки бажаю всім успіхів. 24 числа команд, перша гра цього сезону – це в нас «Динамо-2». Я бажаю всім успіху, всім нашій команді перемоги. А 30 числа вже, 30 березня, Буковина буде грати з «Нафтовік Укрнафта». Я думаю, що це вже будемо бачити ми всі в Чернівцях, і всіх бажаючих запрошую 30 числа підтримати наш футбольний клуб. Дякую. Може, ви теж тут? Так, ви теж вже скажіть про футболістів вже. Добрий день. Хочу подякувати всім, що відгукнулися на нашу просьбу. І хочу завірити вас, що ті задачі, які стоять у нас, Віталій Михайлович сказав, бути в п'ятірці, ми будемо старатися їх виповнити. Все. Василь. Ну тепер вже питання відповіді. Хто перший у нас? Нема подкидишова, хто його роль бере на себе? Є Василь? А, добре, так. Будь ласка, Ігор Саш. Це до мене? Ну, до вас, до генерального директора. Ну, я вам скажу так. На сьогоднішній день в футбольному клубі «Буковина» грає 7 футболістів від місцевих. Щоб у вас була вся інформація. То, що можна було, в случаї, яке було в Чернівцях, ми все не в Буковині. Володимир Сергій Володимирович 10 днів наблюдали за «Буковиною-2». І хотіли взяти на збори молодіж. Ну, на сьогоднішній день їм ще рано. Ті, хто був сильний, Єлов, він у нас є в команді, зараз взяти. Я вам перечисляю тільки ті, хто у нас є. Ще можете Кірчу. Раз, Єлов два,
Найка 3, Орловський 4, Макійчук 5, Платон 6, Семенюк 7 футболістів. Ні одна команда України першої ліги не може похвастатися кількістю місцевих футболістів. А то, що говорять там у газетах, що ми не виділяємо внимання, молодіж не привлікаємо, це не так. Дякую. Будь ласка, прошу. Вовнах, Чернівецький промінь. Команді Буковина недавно вдалося залучити бразилійця до свого складу. Відповідно, хочу запитати перше запитання, чим ви його приманили, і можливо якісь подробиці контракту, наскільки цей контракт буде діяти. І друге, коли запрацює футбольний фан-магазин навпроти. Ось. І чи планується там продавати атрибутики інших команд? Ну, давайте я почну з магазина, а вже більш про гравця, я думаю, вже розкаже, чи тренер, чи генеральний директор. Можу сказати, що магазин запрацює, як почнеться сезон, і можливість буде погодні умови для того, щоб магазин працював, тому що опалення там немає, ви бачите самі. І як тільки вже погодні умови нам дозволять, магазин повністю буде працювати, і вся атрибутика Буковини, і кожен бажаючий буде мати можливість купити в цьому магазині вже і шарфіки, і м'ячі, і форму, і команди нашої Буковини, і різних інших команд. А вже що стосується футболістів, це вже... Доброго речі. По поводу условий приглашення, то, наверное, к Віктору Борисовичу, тому що це його прерогатива. Єдине, що я можу сказати, що це робота так називаємого співпраці Таврії і Буковини, тобто там тоже не совсем правильная информация, что мы какой-то фарм-клуб, да нет. Мы как бы считаемся, у нас равноправные условия, как бы условия, да, партнерские условия. То есть ребята, которые заслужат, то будем рассматривать так называемый переход, но опять же на условиях клуба, там продажи, там компенсации. То же самое, вот, это первая ласточка, то, что мы как бы и говорили о том, что будем усиливаться, тем более, если мы говорим о том, что мы работаем и привлекаем болельщиков, мы не просто взяли футболиста с национальностью бразильец. Это футболист, ну, давайте мягко сказано, довольно-таки неплохого уровня, тот человек, который привлечет болельщиков на стадион. По техническому оснащению могу от себя сказать, что, ну, мягко сказано, парень неплохой. Готовьтесь на стадион, и он покажет уровень латиноамериканского футбола. Борис, ну тепер до вас, як же ми потрапили один раз Шахтарем, Київським Динамом, Буковині бразилець, як так далося? Молодий перспективний футболіст, прийшов, хочемо подивитися. Напевно, тут цікаві фінансові питання. Фінансові питання, я скажу так, що не більше виходить, ніж наші ведучі футболісти. Ні, мається на вас звідки. Хорошо, добре, все. Задоволені? Будь ласка, прошу. Ну, м'яч, який придбав на балу, ми його передамо, я думаю, якісь дитячі футбольні команди. Я навіть думаю, що ми зробимо якісь змагання серед Буковини 2 і вже переможцю подаруємо цей м'яч з автографами наших футболістів «Динамо Київ». Ви знаєте, що в 2012 році на балу був проданий і м'яч футбольного клубу «Буковина». І теж, до речі, Буковина завжди долучається до всіх цих благодійних акцій. Мені це дуже приємно. Я впевнений, що в такому напрямку ми будемо працювати і в цьому році. Дякую. Будь ласка. Що, це і все? Ви знаєте, потрібно, в першу чергу, я думаю, що всі чекають вже результати, чекають, коли вже наші футболісти покажуть результат. Ну, перший результат, який ми будемо бачити, це 24-го числа, і гра на виїзді. Це в Києві, так ви будете грати? В червні. Тоді я задам запитання, якщо можна, судячи з підсилення, серйозне підсилення, ми вже про одного новачка говорили, тут і інші такі сильні новачки. Володимир Георгійович, якої лінії ви зараз, напевно, найбільше задоволені, що ну, тренувальні збори, як показалось, і вас, як тренера, от ви побачили, ви підсилювали кожну лінію, наприклад, що вдалося, що ще не вдалося, так думати, по лініях? Ну, збори, ще раз, якщо вам цікаво, дуже плодотворні були.
Ми створювали в нашій команді тренерський состав в іграх доволі такі, можна так сказати, дополнительні препятствия. Перестраивали схемы, те, что никогда не играли, и как бы смотрели, как они будут реагировать на это все. И ясно, что уже к концу сбора уже эксперименты закончились, и та картинка, которая на футбольном поле мы видели, довольно-таки неплохая. Картинка, дай бог ее перенести на футбольное поле, должна нравиться прежде всего болельщикам, потому что это атакующий футбол с созданием большинства моментов, но ясно, что многое зависит от обороны, которая должна играть на ноль. Что последние игры как бы и показало. То есть мы в правильном направлении, ясно, что это еще не тот идеал, который мы хотим видеть, но если там в прошлом году мы пришлось из-за того, что у нас был недостаток футболистов по качеству, мы перестроились несвойственную схему. Сейчас мы вернулись к нашей излюбленной, поэтому те футболисты, которые сейчас пришли, они набирали строго тот атакующий футбол. Все линии сейчас ясно, что Виктор Борисович работает на трансферном рынке, может что-то еще нам хорошее найдет. Ну и с этими ребятами те задачи, которые стоят, мы выполним. Спасибо. Ну, ви давайте не забуваємо, що вже фінансується третій рік, тільки команда Буковина вже в такому складі, і ми вже бачимо результати третього року вже, показники, які на сьогоднішній день існують. Я думаю, що третій вже рік сезону вже покаже, що п'ятірка – це все ж таки можливо. Так що, я дай Бог тільки, як кажуть, здоров'я всім людям, які допомагають команді, щоб вони тільки себе краще почували, і від цього залежить, і я впевнений, і майстерність, і футбол на Буковині. Так що я тут тільки хочу сказати, що за два роки завдяки і тренеру, і всім людям, які не байдужі до футболу, вдалося показати гарний рівень футболу у нас на Буковині. А я в свою чергу хочу подякувати Віталію Михайловичу за ту допомогу, яку він нам додає, і Михайлу Миколаївичу. Вони дуже багато роблять для того, щоб Буковина существувала, отримувала вовремя зарплату і все остальне. 42-й номер. Так, 42-й номер. Алан Несіла Соуза! Я вибачаю, пане Алане. Извините, пожалуйста. Он говорит, да? Да. Вы говорите, скажите что-нибудь, пожалуйста. Вы русско-украинский владеете, как будет? Плохо, да? Ну, как вам? Лучше не надо. На поле скажете, да? Хорошо. Задавайте питання уже після перших ігор. Ну що ж, ще вітаємо одного нашого старого новобранця, який знову повернувся до нас в команду. Це Олександр Семенюк! Номер 18. Ну і ще одного новобранця ми вітаємо і бажаємо його плідної гри. 19-й номер у нас буде Андрій Сагайта! Отже, ще в нас є один гравець. Максим Боровець. Чи Боровець? Ну скажіть зразу. Боровець! Максим Боровець буде грати у нас під 17-м номером. 28-й, вибачайте, будь ласка, 28-й. Ну, дуже приємно нас вітати в команді. От, теж новобранець, але це наш місцевий новобранець, дуже перспективний гравець. От, це у нас Артем Єлов. Будь ласка. Двадцять другий номер. Ще один новобранець. Владислав. 27-й номер. Владислав Лупашко. Номер 27.
стресу. Ще наш один новобранець Артур Новотрясов. Номер 16. Футболки тримайте, щоб було видно. Так, футболки, щоб було. Пана оператора або панаравку, або, ну... Тихо, тихо. Так, увага. Где-то учитесь языку? Кто вас будет учить языку? Сам. Сам? Сам. А где вы живете? Я буду снимать квартиру. Снимать квартиру? Да. А как вам к человеческие девушки? Я... Ну, не красиво. Красивый, да? Да. А что вам больше всего понравилось в Чебоксар? То, что вы видели? Или вы еще вообще, ничего не ничего. Видели? Я на базу и тренировку, на базу и тренировку. Думаете, будете хорошо играть? Конечно. Когда у вас первый выход на поле? 24. 24 марта? Да. 24, Динамо, воскресенье. Вы уже готовы? Да. Как чувствуете себя? Все нормально, все хорошо. Ну, мы вам желаем успеха и увидимся на футбольном поле. Хорошо.